Хотів би, щоб ми все-таки максимально відкинули емоції і з розумінням поставились до цієї проблеми і вирішення цієї проблеми. Якщо хтось думає, що вирішення проблеми тільки от в тому, що закрити центр в Полтаві, в обласному центрі, перевести цих дітей в Гадяч і дуже сподіватися, що в Гадячі не буде відбуватись таких речей, або просто якщо вони будуть відбуватись, то ми про це не будемо знати, і ми тоді всі будемо сидіти спокійно і думати, що там все добре, все гаразд, бо ми просто чогось не знаємо. Це раз. Друге, давайте дивитися в корінь проблеми, в причину, що відбулося, чому там сталося те, що сталося. Дивіться, максимально, здається, 38 дітей, максимальна чисельність дітей, яка там була, півроку, середня 35. Зрозуміло, що ті кімнати, там 6 кімнат, вони не, ну, скажімо так, не передбачають комфорт проживання там такої кількості дітей. І від чого виникають такі проблеми і що сталося тоді? Зрозуміло, що є серйозна вина і керівництва закладу, і тих працівників, які працювали там, куди ж вони дивились, якось вони спілкувалися з дітьми, з одного боку. З іншого боку, коли в кімнаті перебуває 8 або там 6 чи 10 дітей, ці діти, як правило, ну, слава Богу, вже потім вони були хоч одного полу, а були у нас випадки, що там взагалі там і різнополі були. В центрі не було. Не було. Але різного віку діти. І зрозуміло, що коли різного діти віку, ну, виникають конфліктні ситуації, навіть там в сім'ях, де рідні брати живуть, і там чи сестри, і там виникають такі конфліктні ситуації. Тому коли ми розглядали це питання, ми максимально хотіли все ж таки підійти з точки зору покращення комфортних умов перебування і дітей, і створення комфортних умов для безпосередньо дітей, які знаходяться в центрі тут. До чого ми прийшли? Ми прийшли до того, що зменшення кількості дітей до 20, зрозуміло, що ми матимемо змогу тоді відрегулювати цю історію по віку.